Щонеділі зранку мама йде до храму, просить тихо Бога долі для дітей, щоб росли розумні, щоб росли здорові, котяться у мами сльози із очей, щоб росли розумні, щоб росли здорові, котяться у мами сльози із очей. Ця молитва щира враз летить до Бога, слізного прохання не відкине він, бо молитва мами то найбільша сила, серце матері.